27 жовтня відбулося засідання виконавчого комітету. Члени виконкому внесли зміни до програм розвитку Смілянської міської лікарні та Смілянської міської стоматологічної поліклініки. Це було викликано додатковим фінансуванням. Зміни до програми в зв'язку з тим, що на сесії міської ради виділили додаткові кошти, тому збільшилися виділені кошти з міського бюджету. Присутні розглянули та погодили списання основного засобу Смілянської стоматологічної поліклініки, а саме старого рентген-апарату. Вони звернулися з листом, надали технічний висновок спеціалізованої установи, що не підлягає вже він ремонту. Висновок тут додається. Тут апарат такий? Рентген-апарат. Що так тільки називається. Що тепер, Ростина, новий апарат є? Чи... Ні, є, є, да, да. Новий апарат. Ми списуємо старий, а новий апарат є. І рентгенологічні дослідження в нас проводять. Да, все проводиться, все в нас є. Ну, просто для чого він буде у нас на обліку? Також члени виконкому проголосували за надання одноразової матеріальної допомоги жителям міста Сміла, які опинилися в складних життєвих обставинах. Затвердили план та склад комісії з питання організації допризовної підготовки молоді у закладах освіти міста та відбір до військово-навчальних закладів з числа цивільної молоді. Даним рішенням ми затверджуємо план спільних дій між нашим територіальним центром клопотання соціальної підтримки, медичними закладами і відділом освіти. Тобто у нас розпочалося... Спільний план буде воєнком проводити по роботі в школах із учнями і по відбору кандидатів у вищі навчальні заклади військові. Наостанок члени виконкому розглянули ряд питань, що стосуються подальшої долі дітей, які опинились у складних життєвих обставинах.